я надихаючись сонцем, зразу все віддаю через клавіші. І відбуваються прекрасні дивовижні історії. Я сам з Києва приїхав 2 місяці тому, і мене надихнув світанок, один з світанків. Я вирішив просто частіше грати на світанках саме для сонця, для всіх бажаючих, хто може прийти. І так цей проєкт і доріс до сьогоднішнього дня, він називається «Піано море». Він двох форматів – це ранковий і денний. На світанках, по-перше, сонця більше, людей менше і тиша. І музика звучить саме для сонця, для людей, для природи, для чаєк і, в першу чергу, для мене. Сьогодні завершальний раз в цьому році, бо достатньо холодно і вам, і піаніно. А я б ще міг би грати. Просто інструмент вже проситься в тепло, він вже всією своєю музикою каже, що забирайте мене. Плюс сама погода за останній тиждень його двічі перевернула, і він чудом вцілів, хоча вода його повністю омивала. А інструмент цей сьогодні приїжджає на Ланжеронівську 5 у 27-му квартиру, де час від часу будуть квартирники. Я це називаю свечір фортепіанної музики, коли свічки з піаніно, з людьми, з чаєм. Раньше сама никогда не присутствовала лично, но всегда в эфиры онлайн. Если я видела в Инстаграме, то сразу заходила, смотрела. Всегда хотелось попасть на рассвет, но не получалось. Вот, я в восторге. И погода, и музыка, оно все так, как это, симфония такая. Очень красиво. Мурашки. Не от холода. От холода тоже немного. Вот, я даже букетик взяла с собой, подарим в конце. Хочется закрыть глаза. И стоять, и слушать, слушать, и все. И ни о чем не думать. Приїхали сьогодні вперше побувати, тому що сьогодні закриття сезону і хотіли послухати цього чудового мужчину, тому що дуже атмосферно на берегу моря. Сльози, якщо чесно, дуже такі теплі відчуття. Мене запросили на квартирник, де він грав прекрасну музику, і сьогодні я вирішив прийти і почути його знову. Дуже подобається. Його музика, вона пробуджує, вона зцілює серця і наповнює енергією. І Ігор дуже класна людина. Емоції щастя, радості, наповнення і кохання всередині. Це та музика, яка надихає, яка зцілює зсередини. Я можу назвати це мрією – грати частіше на світанку в місцях сили, починаючи з наших місць і міст України. Тобто шукати саме і запрошувати туди бажаючих прийти на світанок, послухати. Не лише фортепіанну музику, можливо, з іншими музикантами, граючи саме для сонця.